З 3 березня вся територія Житомирської області у червоній зоні. В області почнуть діяти обмежувальні заходи. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як повідомив обласний лабораторний центр, за минулу добу на Житомирщині зареєстровано 467 нових лабораторно підтверджених випадків. Ситуація невтішна. Ми реєструємо збільшення кількості інфікованих коронавірусною інфекцією. Якщо на початку місяця ця цифра не досягала тисячі, то за останній тиждень ми зареєстрували вже 2716 нових інфікувань коронавірусною інфекцією. Зменшується кількість одужавших і, на жаль, збільшується кількість осіб, які помирають від цієї недуги. Наразі зайнято менше 40%, але є лікарні, такі як Новоград-Волинська, Житомирська номер 1 лікарня, Баранівка, місто Бердичів, де кількість зайнятих ліжок вже досягає 70%. За 3 дні на Житомирщині вакцинували 152 медичних працівників, однак в обласному департаменті охорони здоров'я констатують, що не всі лікарі виявляють бажання вакцинуватися. Є реакції на цю вакцину, це не побічні дії, це звичайна реакція, як на всі, на решту інших вакцин. Реєстрували у деяких осіб підвищення температури короткочасне, яке без спеціального лікування сама проходить там за добу.